У музеї-квартирі Григорія Синиці зібралися художники. Вони оцінюють дитячу творчість. Ці всі роботи надіслані на щорічний конкурс дитячого малюнка імені видатного художника. Учасники – діти з усієї України і навіть за кордоном. Загалом близько 1000 робіт на тему «Кольорові фантазії». Дитяча творчість завжди цікава, завжди познавательна, завжди художники вже дорослі, состоявшиеся, завжди восхищаються дитячим творчеством, завжди вчаться у дітей. Переможців обирати непросто. Члени журі відзначають, цікавих робіт та ідей дуже багато. Наймолодші малюють переважно мирну Україну, улюблені іграшки та тварин, а старші обирають тема кохання, родини і перспектив України. У нас участь приймають учасники до 17 років, тому там є дорослі теми. Тема сім'ї дуже багато піднімається. Майбутнє України в Євросоюзі теж така провідна тема вона є. Ну, цікаві теми, немає майже похмурих робіт на війні, вони не концентруються. Ну, ми просили, щоб це так було, щоб діти відволікалися від негативу. Журі має обрати 30 найкращих малюнків. Традиційно роботи переможців показують на спеціальній виставці в музеї-квартирі Григорія Синиці. Аліна Чистосердова, Вадим Діденко. Цей день.